Ми здали близько 2000 експонатів. Середньостогівська культура, вона досліджена була вперше пам'ятка в 1928 році, саме під час будівництва Дніпра ГЕСу. Знахідки янтаря, знахідки золота, срібла. Це все буде залежати від рівня води. Пане Олеже, сьогодні будемо говорити про знахідки, які виявили після підриву окупантами Каховської гідроелектростанції. Тож, що найперше знайшли? Перша знахідка – це був дуже чудовий моноксіл, гарної збереженості. Да, це така лодка з дуба, з одного ствола. І на ній три знаки. Ми думаємо, що, скоріше за все, це середньовічний моноксіл, його знайшли першим, і це прям була чудова така знахідка. А потім була купа різних інших і суден, і моноксилів, і фрагментів деревини мокрої відносно. І ми досі звертаємося до місцевих жителів. Якщо хтось щось бачить, то необхідно дзвонити в музей. Тому що, наприклад, відносно мокрої деревини, що вона не зберігається, вона відразу буде розпадатися, зберегти її неможливо, тільки якщо консервувати. Більшу частину того дерева, яке ми взяли, воно зараз реставрується, у нас там в ангарі. Тобто в ангарі зберігаються залишки знайденого човна? Так. Да. І реставрація його ще продовжується. І не тільки човна, і залишки іншого мокрого дерева, якого там повно. Ну, і це різні періоди. І продовжують реставрувати, так? Ніхто не закінчує. Ні. А як щодо зброї і монет? Чи були знайдені, можливо, якісь елементи зброї і, можливо, монети також? Було знайдено фрагмент мушкету. Так само були знайдені фрагменти пуль, так само було знайдено багато фрагментів французьких замків для рушниці. Монети так само було знайдено. Одна монета, вона, чи це візантійський ас, скоріш. Ас, він датується першим століттям до нашої ери. Це так звана черняхівська культура. У нас вона на правому березі Дніпра. Вона характерна для правого берега. От. І вперше знайдена така монета. Це монета Візантійської імперії. Такими монетами візантійці розплачувалися з там воїнами слов'янами, які приймали участь в їх війську. Після подриву більшу частину матеріалів ми збирали саме навколо Хортиці, це місто Запоріжжя. І це частина історії міста. Тобто ось ці знахідки стали доступні саме тому, що вода відійшла? Природний берег Дніпра, він був, звісно, менший. І він був десь близький до того стану, який ми зараз бачимо. В 55-му році, коли Каховку побудували, рівень води підняли на ці 5 метрів, до яких ми вже звикли і думали, що так буде завжди. А тут, після такої події, все відкрилось і купа нових пам'яток, які і сьогодні розмиваються, які були під водою. Ми зараз можемо їх знаходити, знаходимо. Ми здали близько 2000 експонатів. Всього не зберігається в музеї, більше всього це кераміка, потім це знаряддя з заліза, бронзи, знаряддя з каменю. І вони найбільш давні, це енеоліт. Датується 4 тисячоліттям до нашої ери. Середньостогівська культура, вона досліджена була вперше пам'ятка в 1928 році, саме під час будівництва Дніпра ГЕСу.
І острів Середній Стог, він знаходиться трошки нижче сучасної плотини. І там було знайдено величезне поселення, частково його розкопано. І таким чином культура Середній Стог, вона має назву саме від цього поселення острова Середній Стог. Ця кераміка найбільш давня, вона зрозуміла, тому що там багато мушлі в домішку. Вона дуже різна і її там багато украшена. Вона саме характерна для нашого регіону цього періоду. Це найбільш давні знахідки. А потім вже доба бронзи, потім скіфські часи і 18 століття – це молоді знахідки. Тобто ми можемо говорити, що на території безпосередньо нашої області було декілька культур? Острів дуже сильно, щільно заселений був. І під час, наприклад, доби бронзи там було декілька величезних просто поселень. В північній частині острова там багато поселень доби бронзи, пізньої бронзи, Сабатіновська, Бабінська культура. І нам вдалося знайти дуже багато фрагментів кераміки саме цього часу. Чи можемо ми за цими знахідками, які були зараз знайдені, визначати, наприклад, здебільшого люди займалися скотарством, землеробством, гончарі, наприклад, або, можливо, навіть торгівлею? Для кожного часу ці моменти, вони дуже різні. Під час енеоліту це не торгівля, а обмін. Але під час енеоліту ми тут можемо знайти там трипільський посуд, який для нашої території, він немає, його тут не повинно бути. Але от під час обміну вона попадає. І у нас на пам'ятці Дурна скеля, це місто от Запоріжжя, зараз, на жаль, зруйнована ця пам'ятка. Там було декілька фрагментів саме трипільського посуду. Він дуже для нас важливий, тому що це обмін, але трипільська культура, вона дуже класно продатирована. І ми через такі знахідки можемо точно сказати, це рання трипільська, або середня, або пізня. Під час епохи бронзи обмін зберігається, але дуже багато різних знахідок. Наприклад, там знахідки янтаря, знахідки золота, срібла. І це так само обмін, але складний, бо суспільство саме доби бронзи, воно тако сильно розшаровано. Там якась частина багатша стає, якась менша. І вони під час доби бронзи займаються скотарством, розводять корів і биків. І ми знаходимо залишки валів. Так само в цей час, саме з цього молока, вони роблять перший сир, перший творог, які так само можна зафіксувати на горщиках. Ми віддавали в Великобританію фрагменти горщиків і отримали там такі нерозчинні елементи. Клітки, вони називаються ліпіди. Ми з вами перед інтерв'ю говорили, що навіть біологи долучаються, так, аби допомогти датувати, якого сторіччя знайдена пам'ятка, так? Да. Це біологічні, палеобіологічні дослідження, вони для нас завжди дуже важливі. Тому що біологи, вони можуть дати по зовнішньому виду пилку, дати, що саме тут було виноградне вино або із, скажімо, пшениці водка, або з абрикосу така настійка.
І тому дослідження палеоботаніки, вони для нас завжди дуже важливі. Якщо, наприклад, люди, зокрема в нашій області, так, в наближених місцевих населених пунктах, які розташовані поблизу Запоріжжя, щось знаходять, чи можуть вони звертатись? Якщо вони бачать фрагмент кераміки, вони, їм необхідно просто телефонувати, зафотографувати з масштабом і відправити зі свого телефону або в місцевий музей, наприклад, там Нікополь, якщо це то, ну, саме територія близька до Нікополя, або до нашого музею, або краєзнавчі музеї. Безпосередньо роботи зі знахідками розпочалися ще в червні чи вже, наприклад, трохи потім? І чи завершилися, оскільки зараз вже зима, холодно стає? Вони так не завершаться. Все буде залежати від рівня води. От зараз він штучний, тобто Дніпрогес наповнює Каховку, потім перестає, рівень води падає. І такі моменти, вони повторюються постійно. Таким чином ми бачимо, як культурний шар може розмиватися, щось ще відкриватися, і ми таким чином моніторимо цю територію.